Більше російських серіалів та фільмів в українському телеефірі вимагали активісти під адміністрацією президента. На акцію вийшли студенти, школярі, навіть малечі, переодягнулись в зомбі, на спинах написали назви серіалів. Такий іронічний спосіб хотіли показати, як впливає на українців російський кінопродукт. Звернення щодо заборони російських серіалів організатори передали раднику президента. Ми за російські серіали! Прибрати увесь той неякісний і пропагандивний контент, котрий переважає на українському телебаченні, він переважає значно будь-які інші види контенту, тобто і український, і інші зарубіжний. Тобто ми нещодавно проводили моніторинг, з'ясувалося, що на телеканалах побільшало навіть російського контенту. У громадян є дуже багато питань щодо того, що в українському ефірі є серіали, які фактично славлять ті структури, які задіяні в агресії проти України. Є цьому дуже багато свідчень. Тому треба, щоб всі речі проходили по закону. Є повноваження Ради з питань телебачення і радіомовлення. Очевидно, є певні питання до законодавства, які мають бути вирішені.